уряд вирішив розподілити 24 мільярди гривень від перевиконання держбюджету за доходами на фінансування субсидій, програму «Доступні ліки», ремонт та будівництво доріг, а також на потреби оборони. 14 мільярдів буде потрачено саме на субсидії для українських громадян. Додатково очікується ще 200 мільйонів гривень, уточнив прем'єр. Проект закону про пенсійну реформу нарешті передано до Ради. Підвищення пенсійного віку не передбачено, зато підвищується страховий стаж. Головна зміна – щоб отримати пенсію, працювати доведеться довше. Згідно з пропозиціями уряду, для виходу на пенсію в 60 років потрібно буде мати 25 років стажу. При стажі 15-25 років на пенсію можна буде вийти в 63 роки, а якщо стаж менше 15 років, то на пенсію ви зможете піти аж в 65 років. Люди, у яких немає страхового стажу, можуть претендувати на соцдопомогу при досягненні 63 років. Таким чином, з 2028 року для виходу на пенсію в 60 років потрібно буде мати 35 років страхового стажу. А в інтернеті вже почали торгувати липовим стажем. Посередники пропонують купити трудову разом із солідним стажем. Спритники обіцяють нібито роботу і стаж за символічну плату – 100 гривень за рік. Кабінет міністрів України затвердив виділення додаткових 800 мільйонів гривень на будівництво траси Львів-Одеса-Миколаїв. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон. Він зазначив, що уряд затвердив зміни до бюджету цього року. В Україні суттєво подешевшав часник. Кілограм цього продукту продають за 35-50 гривень. Це вдвічі дешевше, ніж торік. Усе тому, що фермери перестаралися і посадили його значно більше, ніж минулого року. Та ось м'ясо в Україні подорожче на 20% і зростатиме вартість поступово щомісяця на кілька гривень, прогнозують експерти. Здебільшого це стосується свинини та яловичини. Так само в Україні зростають і ціни на хліб. За прогнозами експертів, ціна батону сягатиме 15 гривень, тобто подорожчає на 25%. Лише за останні 5 місяців ціна чорного та білого хліба зросла на 11%.